Кримські татари не дають світові забути про анексію півострова і все те, що було після неї. Етнічне населення відзначає річницю блокади. За цей час було усе – транспортний колапс, енергетична заморозка і численні провокації з по той бік кордону. Вистачало й інформаційного впливу. Ось свіжі кадри російського ефіру. Два бойца кримско-татарского вооруженного формирования, организовавшего блокаду полуострова в прошлом году, добровольно сдались российским силовикам. Братья Османовы дезертировали из-за постоянных унижений и побоев, которые им приходилось терпеть со стороны полевых командиров батальона. С собой диверсанты захватили фото и видеоматериалы. Они помогут установить личности других участников бандформирования. Всего их было около 40. Крим остаточно став частиною російської великодержавної політики. Це сила і рейтинг Путіна, який згрупував довкола себе навіть вчорашніх критиканів. Ми іноді розміщаємо, яка ідеологія, які скрепи. Но в 19 веке розміщення не було. І в Російській імперії був найкращий государственний гімн. Буквально 4 строчки. Боже, царя храни! Сильный, державный, царствую на славу нам, царствую на страх врагам, царь православный, Боже, царя храни. Слава Росії у самому Криму – це насамперед те, що федерали називають будівництвом століття. Міст, який повинен сполучити півострів з Ростовщиною. Картинка просто вражаюча. Ми говоримо про те, що це дійсно одне із найсложніших інженерних сооружений, которое до этого момента было в нашей инженерной практике. Багато хто як в Україні, так і за її межами вже зневірився, що Крим колись таки повернеться під жовто-блакитні стяги. Офіційний Київ здебільшого веде судову війну проти нас у суперечку у стінах міжнародної Феміди можуть піти роки, а достатньою вважатиметься аргументація у тисячі і тисячі томів. Кримсько-татарський протест чи не єдина кампанія, яка раз по раз оживляє у пам'яті події новітньої історії. Исключительно благодаря акції гражданская блокада Крыма, тема возвращения Крыма в состав украинского государства, тема прав человека в Крыму, тема восстановления прав крымско-татарского народа, они все возвратились в повестку дня международной политики. Сьогодні до пункту Чонгар вирушили автоколони з Херсона, Одеси, Мелитополя та інших міст. Надвечір піша хода збирається дійти під державними прапорами до кордону.